Всім привіт! Дивіться, який класний Patreon, точний дощовик для хлопчика від бренду Snyday. Дуже практична річ, зверху йде якісний, промальований, вітернепробивний та вологостійкий матеріал. Ось такі прорізні кишеньки на кнопочки, світло відбиваючі елементи. Ось так виглядає ззаді. Дуже класно. Маємо планку з кнопочок і замочок. Ось так, замок захисту від прищіпань. Всередині трикотажна підкладочка, ніякого утеплювача не маємо, тому куртка достатньо легесенька, походить для теплої весни, літа та теплої осені. Капюшончик також з трикотажної підкладки, він не відщібається і йде з усіми разом з виробом. Дуже практична та стильна річ, можна придбати у нас на сайті ilovemami.com.